на усі ваші запитання, які виникають. Прошу. Що у нас є можливість вступити у вищий навчальний заклад без ЗНО. Це коштує у Львові тисячі євро. Можете прокоментувати, розказати, як ви боретесь з такими фірмами з продажу диплому? Чи планується взагалі така боротьба? Це перше питання. По-друге, чи є у міністерства можливість і чи є бажання контролювати використання мови країни перебування в вищих навчальних закладах? Наприклад, в КПІ спокійно викладають деякі предмети російською і не переймаються. І третє, чи вже звільнили Україну курти з школи номер 78, які там влаштували, ну, ми все хватить, українців, українців. Дякую за запитання. Я хочу вам сказати, що ця ситуація насправді є не тільки в цьому Львівському університеті бізнесу та права, а вона зараз розповсюджена і особливо серед приватних університетів, які підписують договори з іншими університетами і дуже часто приватними. І схема працює таким чином. Вони зараховують на навчання фактично до іноземного вищого навчального закладу. Більше того, нікому не відомо, чи цей вищий навчальний заклад має офіційну ліцензію. Нікому не відомо, який диплом потім отримає цей студент. І ми зараз звернулися з запитом до тих країн, де найчастіше є оці так звані партнерські вищі навчальні заклади. Туди зараховують, зрозуміло, без ЗНО, наприклад, в такий польський вищий навчальний заклад, приватний, наших студентів, вірніше, наших абітурієнтів, які не склали ЗНО, вони там стають студентами, вчаться впродовж року, інколи не виїжджаючи до Польщі, а залишаючись в Україні, і після того переводяться формально навчатися в український заклад-партнер. Ми вважаємо, що ця схема, хоча вона поки що не порушує жодних положень українського законодавства, але вона порушує правила доброчесності, на мою думку, щодо абітурієнта. Бо якщо абітурієнт прийде і не поцікавиться, чи є ліцензія в цього закладу партнера, чи який диплом він потім насправді отримає, а дуже часто це якраз ті заклади, які не мають таких ліцензій, то в цьому випадку він може не отримати потім очікуваного диплому, який потім буде визнаватися. Я переконана, що от зараз ми розпочали цю роботу цим певним запитом. Ми з'ясуємо доброчесність таких стосунків, і нам доведеться внести в зміни в законодавство, що принаймні, якщо є такі партнерські договори, то мають бути правила, за якими вони діють. До речі, це питання не тільки актуальне для України, а взагалі піднімається зараз в міжнародному просторі щодо того, за якими загальними універсальними правилами мають відбуватися такі партнерські стосунки університетів. З приводу цих конкретних випадків, які ви назвали. Будь ласка, надайте нам інформацію, хто з викладачів КПІ таким чином здійснює викладання, і ми відповідним чином будемо працювати. Насправді, використання російської мови на перервах. Ми знаємо цей випадок, і там, відповідно, здійснені певні дисциплінарні заходи з приводу тих людей, які мали цю поведінку, на мою думку, ганебну поведінку щодо вчителя. Насправді нам не дає на даний момент підстав звільняти їх з роботи. Окрім того, я хочу зауважити, що Міністерство освіти і науки не є той орган, який має право звільняти конкретного вчителя. Бо звільняють конкретного вчителя, відповідно, директор школи і органи управління. Але повинні бути конкретні правила. І ми зараз працюємо, і я думаю, що з нового навчального року ми це запрезентуємо восени, над етичним кодексом учителя, про який я вже говорила і заявляла,
Якщо цей вчитель, одна справа – це використання мови на перерві іншої, ніж державна мова у закладі освіти, але є ще серйозніше порушення, коли вчителі, а такі також є, особливо на сході України, здійснюють антидержавницьку агітацію. І от це ця проблема, яка мусить бути вирішена системно, тому що в нас немає сьогодні підстав для звільнення з роботи таких педагогічних працівників.